Доброго дня, вельмишановні колеги. Я рада усіх вас вітати. І насамперед дозвольте подякувати Збройні Сили України за наш захист, керівництву нашої держави за активну позицію і усьому українському народу за його незламність і віру в перемогу. Тема сьогоднішньої нашої розмови – це лікування остеопорозу в умовах воєнного часу. І, можливо, комусь здасться, що зараз це не наразі. Проте звертаю вашу увагу на те, що захворювання не зникло. І надалі ми продовжуємо стикатися з його грізними ускладненнями, малотравматичними переломами, які не тільки безпосередньо впливають на якість життя наших пацієнтів, але й впливають на життєвий прогноз. Ми будемо говорити про лікування, тому ми будемо говорити про лікарські препарати, дієтичні добавки, тому відразу про розкриття конфліктів інтересів і фінансової підтримки. Сьогодні тут її немає. Ми будемо ділитися власним досвідом, досвідом нашого українського науково-медичного центру, і надіємося, він вам буде у нагоді. Які виклики ми отримали в лікуванні пацієнтів з остеопорозом під час війни? Звичайно, це зменшення уваги до проблеми, але це стосується не тільки остеопорозу, а й багатьох інших хронічних захворювань. Це зменшення прихильності до лікування остеопорозу, яке викликано не тільки бажаннями пацієнтам, яке викликано і об'єктивними причинами відсутності деяких лікарських засобів у нас на ринку. Це відтермінування ініціації терапії остеопорозу, яке спричинено закриттям багатьох медичних закладів і недоступністю денситометрії. А також це вимушені канікули по лікуванні остеопорозу. Тому сьогодні ми будемо говорити про 5 основних принципів, які дозволять нам все ж таки в умовах війни ефективно лікувати остеопороз. Принцип перший – це стратифікація пацієнтів з остеопорозом за їх прогнозом. І тут у нагоді нам стають рекомендації, які були опубліковані для пацієнтів під час пандемії COVID-19, де також була обмежена можливість у медичній допомозі. Пацієнти були стратифіковані за 3 рівнями. Рівень А – це пацієнти із життєзагрожуючими станами, які пов'язані з остеопорозом. Клінічно нестабільні пацієнти, коли рішення повинно прийматися негайно. Друга група пацієнти – це пацієнти клінічно стабільні, проте ті, які мають дуже високий ризик остеопорозу, і відтерміновувати прийняття рішення про ініціацію антиостеопоротичної терапії слід зовсім ненадовго. І третій рівень – це рівень В, це клінічно стабільний пацієнт без низькоенергетичного перелому, без життєзагрожуючих станів, коли терапія остеопорозу може бути відтермінована без ризиків для пацієнтів. Що це за пацієнти? Рівень А – це пацієнти з остеопоротичними переломами. І звертаю вашу увагу на те, що це не тільки пацієнти з переломами стегнової кістки, це пацієнти з клінічними переломами тіл хребців, а також пацієнти з побічними ефектами на тлі антиостеопоротичного лікування. Таким пацієнтам необхідно надавати пріоритети у негайній допомозі і не відкладати обговорення питання про зміну чи ініціацію антиостеопоротичної терапії. Другий клас пацієнтів рівня Б – це пацієнти, які є клінічно стабільними, проте мають високий ризик остеопоротичних переломів. Звичайно, на дуже недовгий термін рішення про початок антиостеопоротичної терапії у таких пацієнтів може бути відкладено. Але ще раз звертаю вашу увагу, що зовсім ненадовго, тому що ризик залишається високий, і це пацієнти, які потенційно можуть у найближчому часі отримати остеопоротичний перелом. Ну і третій рівень, рівень В, це клінічно стабільний пацієнт без низькоенергетичного перелому. Наприклад, пацієнт, який був направлений на денситометрію, встановлено остеопороз, але пацієнт не почав антиостеопоротичного лікування. Чи пацієнтка, яка вже отримує антиостеопоротичне лікування і
не мала перелому, лікування ефективним, проте вона хоче вирішити, чи потрібно продовження, чи можливо зробити канікули. Так от таке рішення у такого пацієнта може бути відкладене, поки не дозволять санітарні умови і поки не буде доступна спеціалізована медична допомога. Другий надзвичайно важливий момент, який став важливим в умовах війни. Це те, що ФРАКС став ключовим інструментом у вирішенні питання про ініціацію або продовження антиостеопоротичного лікування за умови недоступності проведення денситометричного дослідження. Нагадую вам сторінку ФРАКС, і це українська версія, якою ми користуємося, доступність інтернету, онлайн, розрахунку ФРАКС дає нам можливість відразу, буквально за хвилину, прийняти рішення щодо необхідності подальшого менеджменту нашого пацієнта. І це надзвичайно важливо і підтверджено в європейських рекомендаціях. Ви бачите, що пацієнт з високим ризиком остеопоротичного перелому повинен розпочати лікування остеопорозу без проведення денситометричного дослідження. Пацієнт з низьким ризиком остеопоротичного перелому не повинен спостерігатися динамічно в більш короткі терміни, а можливо таке спостереження повторити через рік. Нагадую вам про межі втручання української моделі ФРАКС, які ми використовуємо для того, щоб прийняти рішення, чи потрібно лікувати нашого пацієнта без денситометричного дослідження. І оці червоні межі, чи межі вище яких, пацієнт повинен отримати антиостеопоротичну терапію. Пацієнти, які мають цифри нижче тих, які знаходяться у зеленій межі, не повинні отримувати ні антиостеопоротичного лікування, ні додаткового денситометричного дослідження. Важливим є те, що ще раз хочеться наголосити, що ФРАКС не тільки важливий інструмент для ініціації антиостеопоротичного лікування, це важливий інструмент для вирішення питання продовження антиостеопоротичної терапії. Тому що якщо ризик низький, то таке лікування остеопорозу може бути нетривалим. І бачите, до 2 років може продовжуватися таке лікування. Якщо цей ризик середній, то зазвичай лікування остеопорозу потребує 3, а то й 4 років. Якщо у нас пацієнт з високим ризиком остеопоротичного перелому, то, на жаль, цей пацієнт таки потребує довготривалої антиостеопоротичної терапії. І це важливо для того, щоб розуміти прогноз при лікуванні нашого пацієнта. Ще один надзвичайно важливий пункт – це те, що кальцій – це обов'язковий компонент будь-якої схеми лікування остеопорозу. І ми не говоримо тут про лікарські препарати, про дієтичні добавки, тому що в тих доступних рекомендаціях щодо лікування остеопорозу, які ми маємо на сьогодні у жінок, чоловіків, лікокортикоїд індукованого остеопорозу, ми бачимо, що тут немає лікарських добавок чи дієтичних лікарських препаратів чи дієтичних добавок, тут є доза близько 1000 міліграм на добу кальцію, які повинні бути забезпечені чи то з продуктами харчування, дієтичними добавками, лікарськими препаратами чи будь-яким із цих шляхів. Важливо зазначити, що будь-яке лікування остеопорозу навіть сильними антирезорбентами без кальцію буде менш ефективним, і прикладом цього є використання деносумабу без препаратів кальцію, дієтичних добавок і на тлі використання достатнього рівня кальцію в раціоні цих пацієнтів. Ми бачимо, що така терапія буде успішною лише при належному забезпеченні кальцієм організму людини. Так який кальцій нам вибрати в умовах воєнного часу? І наскільки зараз це важливо? Тут є декілька моментів, на яких би хотілося зупинитися. Звичайно, ми знаємо, що найбільшим містким кальцієм є карбонатні солі. Проте я хочу звернути вашу увагу також і на фосфатні солі. І представником фосфатних солей у нас є лікарський засіб остеогенон, дієтична добавка остеопро, які містять гідроксил апатит кальцію. Це той кальцій, який знаходиться у нас у кістковій тканині. Тому його використання, звичайно, рекомендоване, тому що воно
всмоктування гідроксилапатитної форми є досить легким в організмі людини і не потребує додаткового надходження вітаміну Д. Решта солей, ви бачите, містять значно менше елементарного кальцію, про це також використовується для корекції споживання кальцію в організмі людини. Звичайно, карбонатна сіль кальцію – це найбільш поширена сіль кальцію, проте слід зазначити, що за умови низької кислотності у нашого пацієнта всмоктування може бути мінімальним. І саме різні побічні ефекти можуть бути також цим викликано. Тоді як цитратні солі кальцію, ви бачите, що, наприклад, за умови низької кислотності шлунку біодоступність буде в 11 разів більша цитрату, ніж карбонату. І не вимагає прийому під час їжі. Я хотіла би звернути ще раз вашу увагу на такі дієтичні продукти, з якими ми почали працювати перед війною безпосередньо. Це остеоцитрат, остеоцитрат МАКС, які зарекомендували себе дуже добре. Це цитратні солі кальцію разом з вітаміном Д, разом з вітаміном К, який дозволяє попереджати кальцифікацію, і які використовуються в корекції споживання кальцію в організмі людини. Якщо ми будемо говорити про кораловий кальцій, кальцій хелат, так, це хороші солі кальцію, трошки більш дорожчі, але вони можуть також використовуватися. Основною перевагою цих солей є те, що вони рекомендовані пацієнтам з захворюваннями шлунково-кишкового тракту, де є складнощі з всмоктуванням кальцію. Ці солі, вони більш підготовлені до всмоктування кальцію шлунково-кишкового тракту і можуть бути рекомендовані саме в таких групах пацієнтів. Наступне важливе правило – це достатній рівень забезпеченості вітаміном D. Надзвичайно важлива важливий принцип, який повинен бути збережений. Чому? Тому що вітамін D разом з кальцієм є важливими елементами будь-якої терапії остеопорозу. Звичайно, результати метааналізів, ви бачите, доводять, що лише вітамін D не може попереджати ні усі остеопортичні переломи, ні переломи стегнової кістки. Проте комбіновані добавки кальцію і вітаміну D за результатами 6 рандомізованих клінічних досліджень можуть самі вже по собі знижувати ризик переломів як усіх остеопортичних, так і переломів стегнової кістки. Звичайно, це зниження невелике, але це вже перший крок до лікування остеопорозу. Ще слід зазначити, що належний рівень забезпеченості вітаміном D – це запорука ефективного лікування остеопорозу у пацієнтів, які отримують бісфосфонати. Тому що 80% неефективності бісфосфонатів може бути пов'язана з недостатнім рівнем вітаміну D в сировинці крові. І ще раз я хочу вашу увагу звернути на ті рекомендації, які ми маємо щодо доз вживання вітаміну D. Зверніть, будь ласка, увагу. Дорослі – це в середньому 2000 міжнародних одиниць на добу. Але максимальна доза допустима, вона досягає 4000 міжнародних одиниць. І сьогодні, коли в нас є обмежена можливість робити лабораторні підтвердження рівня вітаміну D в сировинці крові, пам'ятаємо, що пацієнти можуть отримувати до 4000 міжнародних одиниць вітаміну D за необхідності, за умов зниженого синтезу в шкірі, за умов низького споживання, за умов перебування в закритих приміщеннях. Тому це слід пам'ятати і не очікувати будь-яких побічних ефектів. І важливе питання – вітамін D. Що вибрати – дієтичні добавки чи ліки в умовах воєнного часу? Звертаю вашу увагу на те, що коли ми говоримо про саплементацію, ми говоримо про вітаміни D2 і D3, в нас більш часто це все-таки вітаміни D3,
А якщо ми говоримо про інші стани, тоді ми можемо говорити про інші сполуки вітаміну D, які не використовуються для саплементації, а використовуються для вирішення певних інших проблем. Наприклад, це пацієнти з нирковою недостатністю і інші пацієнти. Тому, звичайно, коли ми говоримо про саплементацію, ми вибираємо дієтичні добавки, які містять різні дози вітаміну D. Так що ж вибрати? Таблетки, капсули, розчини. Дослідження, які проведені були, вони демонструють, що у здорового пацієнта особливих відмінностей немає, залежно від форми тієї, яка вибрана. Проте важливо, звичайно, і репутація виробника, і наявні соматичні захворювання, в основному це захворювання шлунково-кишкового тракту, і форма випуску, яка буде зручна для нашого пацієнта, яка дозволить забезпечити комплаєнтність у призначенні вітаміну D. Якщо ж все-таки є обмеження з боку шлунково-кишкового тракту, а ці обмеження, вони пов'язані з міцелюванням жирів і жиророзчинних вітамінів, до яких відноситься вітамін D, то, звичайно, перевагами будуть користуватися водні розчини наноміцел, і вони можуть бути рекомендовані саме у пацієнтів з такими супутніми захворюваннями. Якщо це водні розчини, ми широко користуємося дієтичною добавкою Аквадетрин, яка пройшла дослідження у нас в клініці. Ми також призначаємо і вітамін D у таблетованій формі. Це дієтична добавка Декап, яка також має декілька зручних форм випуску. Якщо все-таки вибір схиляється в сторону масляного розчину, то ми розуміємо, що це повинні бути більш молоді пацієнти з здоровим станом шлунково-кишкового тракту. Наступний надзвичайно важливий момент. Яка ж антиостеопортична терапія може бути призначена і які ризики при використанні її ми можемо отримати? Ще раз хочеться звернути вашу увагу на те, що великою проблемою є комплаєнтність щодо антиостеопортичної терапії під час війни. І вона, ця низька комплаєнтність, вона спричинена низкою різних причин. Перша – це думка про те, що остеопороз зараз не головне. Якщо воно навіть є, то він може трошечки почекати. Лікування може бути відтерміноване. Наступною важливою причиною є те, що припинення його може бути пов'язано в зв'язку з обмеженнями у придбанні ліків. І ще одна причина є те, що в зв'язку з війною ми маємо неможливість доступності медичної допомоги в медичних закладах і недоступності регулярного проведення парентеральної антиостеопоротичної терапії. Нагадую вам, що антиостеопоротичні препарати діляться на антирезорбенти стимулятори кісткоутворення. Стимуляторів у нас на Україні немає, і ми маємо в основному антирезорбенти і препарати деносумабу. Проте слід зазначити, що бісфосфонати залишаються препаратами першої лінії у лікуванні будь-якого системного остеопорозу. І в рекомендаціях, ви бачите, що до лікування постменопаузального остеопорозу усі чотири бісфосфонати зазначені як ті, які мають хорошу доказову базу щодо їх ефективності і безпечності. Пацієнти флюгокортикоїд індукованим остеопорозом також повинні розпочинати лікування його з призначення пероральних бісфосфонатів. Ви бачите, як зазначено в рекомендаціях. І якщо ця терапія буде неефективна, тоді ми повинні переходити до інших антиостеопоротичних препаратів. Звичайно, виникає питання, а коли ми повинні подумати про те, що терапія повинна бути змінена? Ми не маємо можливості використовувати рентгендензитометричні критерії, не завжди є можливості використовувати біохімічні лабораторні показники, маркери метаболізму кісткової тканини. Але звертаю вашу увагу на те, що якщо пацієнт отримує антиостеопортичне лікування і отримав перелом, то це повинно бути дзвіночком до того, щоб ви подумали про зміну антиостеопоротичної терапії. Які ж можливості зміни антиостеопоротичної терапії доступні в умовах воєнного часу? Оригінальний препарат
може і повинен бути поміняний на генеричний препарат, якщо немає можливості далі приймати оригінальний препарат. Звичайно, повинна бути забезпечена позитивна репутація виробника. Ну, приклад, є брендовий препарат Бонвіва, він може і повинен бути замінений на генеричний препарат, це і бандронова кислота Віста, яка також має хорошу ефективність і переносимість. Наступна позиція – це парентеральний бісфосфонат. Повинен бути за умови неможливості продовження парентеральної терапії змінений на пероральний бісфосфонат. Це вже приклад, це препарати бандронової кислоти, які є в парентеральній і пероральній формі, може бути замінена форма з парентеральної на пероральну. Наступний пункт – це один пероральний бісфосфонат може повинен бути замінений на інший пероральний бісфосфонат, якщо недоступний перший препарат для нашого пацієнта. Ну, наприклад, алендронова кислота може бути замінена ібандроновою, чи навпаки. Тобто, якщо пацієнт приймає алендрон 3D3 Віста, він може за неможливості продовжувати лікування, він може змінити його на препарат ібандронова кислота Віста, чи навпаки. Про доцільних цих замін ми можемо багато дискутувати, але, звичайно, це буде кращим, ніж відміна тієї терапії, яка необхідна для нашого пацієнта. І останній варіант – це коли деносумаб за неможливості продовження терапії повинен бути замінений на пероральний бісфосфонат. І ми пам'ятаємо про ефект відміни у деносумабу і, звичайно, цей ребаунд-ефект може викликати негативні наслідки, тому ми повинні пам'ятати, що якщо пацієнт отримав ін'єкцію деносумабу і пройшло більше, ніж 7 місяців з цієї ін'єкції і немає можливості отримати повторну ін'єкцію, звичайно, пацієнт повинен бути переведений на пероральний бісфосфонат. Коли ж можливо розглядати питання про канікули в лікуванні остеопорозу? Звичайно, ці канікули повинні бути лише для бісфосфонатів. Якщо ми використовуємо деносумаб чи замісну гормональну терапію, ми повинні розглянути прийом бісфосфонатів для уникнення ефекту відміни і тільки після цього говорити про канікули. І, звичайно, рішення про можливість канікул в лікуванні остеопорозу повинно базуватися на показниках ризику переломів, за можливості це показниках мінеральної щільності кісткової тканини, показниках безпеки і тощо. Таким чином, 5 основних правил, які хотілося б наголосити сьогодні. Я звертаю вашу увагу про те, що Український науково-медичний центр продовжує працювати. Ми працюємо в змішаному режимі, є доступність денситометричного дослідження, продовжуються безкоштовні консультації наших пацієнтів онлайн. Тому я бажаю вам всім здоров'я і нам швидкої перемоги. Слава Україні!